Гейде! Я завжди був в шоці з цін на гітарні педальки. Поки я не прикупив под HD 300! Ну да, я знаю. 300-й вже застарілий. 500, 500X вони... Ну, 500X там небагато чого не відділяється. Там топочки більш ніж. Не суть. В 500-му, да, більші функції розширені. Тут обмеження є на ефекти. Ну і всяке таке, але... Оця штука, ця ахіренна штука, буде для мене прикладом офігенної емуляції всіх ампів, комбіків, всіх кабінетів і так далі. Я довго розбирався з цим процесором, і все-таки я розібрався. Там свої є фішечки, то що я грав весь час на комбіку своєму, Roland Cube 20X. І до таких от всяких штук життя мене не готувало. Але мені прийшлося купити цей прос, бо мені треба на репетиції там, можливо, на концерти в майбутньому. І я хочу нове звучання, і плюс тим більше. Він діє, як це буде внешньо по-українськи. У мене ті русизми, от серйозно, зовнішня звукова карта. Ті русизми пуски не доставляють мене. Ну, мені нравляться русизми, просто. Нравляться, не нравляться, а подобається. Все-таки треба почати вчити українську мову. Дідько! Тобто як, я її знаю, але я не розмовляю. І мені прийшла в голову така цікава штука. Що якщо взяти всі ефекти, всі педальки, все, що тут є, всі голови, всі кабінети, мікрофони, ефекти і тому подібне, і розрахувати, скільки це все коштує в реальному житті? Я взяв, створив таблицю, де вписав всі голови, все те, що я казав перед тим, скільки воно в реальному житті коштує. Я брав тільки новенькі або... Там якісь аукціонні. Дивіться, там вже більшість, вони вже стають такими більш раритетними, але вони не втрачають офігенні свого звучання. Цьому мені подобається западна, скажімо так, західна традиція робити це все так класно з музикою, всі комбарі, то все, що воно з часом стає раритетом, а не якимось хламом, як у нас, наприклад, там, в Совєтському Союзі, що, блін, той Урал, плювати на нього хотіли. Ну ладно, я не про то говорю. І вийшло так, що коштує вся начинка, яка в ньому є, 2,5 мільйона гривень. Я табличку, яку я зробив, я її кинув в опис, її вроді там всі можуть дивитися, я налаштував. І на що платити більше, серйозно. Я не хочу говорити про те, чим аналог кращий, чим цифра краща. Розумні люди знають, що і в аналогах є свої плюси і мінуси, і в цифрах є свої плюси і мінуси, що умілі руки завжди і то... І друге, змусить звучати так, як воно має звучати. Це давно є звита тема, хочете про це сратися, заходьте на форуми, там тисячі цих тем, десятки тисяч, якщо не сотні. Я про це говорити не хочу, я хочу говорити про сам под і просто ним восхищатись. Сам поінт цього відео, смисл цього відео, сенс цього відео, боже, три мови. Серйозно. Не можу чисто на якісь одні розмовляти. Сам смисл цього відео в тому, щоб просто поділити з радістю. Просто от не привнести чогось такого нового прямо аж сильно. Хоча ніхто ще не робив такі розрахунки, наскільки я знаю. Я ніде не знаходив таких розрахунків, ні на збугорних сайтах, ні на наших, тим більше. І от провести таку паралель. Тобто тут є дохіріща всього, більшу половину, яку я навіть не використовую, просто так, може, зайду, знаєш, побавлюсь, просто чисто для фану, але якщо серйозно використовувати, то ще я от не пробував того, що мені вистачає ще поки таких стандартний там Delay Digital, стандартний там Screamer, там якийсь Overdrive, там стандартні голови і так далі, а всякі там вже нафуферені штучки, це вже треба трошки до того підходити з фантазією. Купляйте цей под, там на вулиці якісь люди розмовляють, там тіпше якісь пияки кричали. Ну, блін, ну, такі прелісті життя в цьому місті, звісно. Безобідні, тут в мене безобідні тусуються. Ну все, пока.